Це так шоу відповідь. Мене звати Влад Волошин. Поруч Юлія Стафурова, екс-голова Хмельницької обласної державної адміністрації. Дмитро Габінет біля головного мікрофону. Дмитре, тепер повертаючись до карантинної весни, ви зазначили про те, що були на зв'язку з президентом, зустрічі онлайн відбувалися, так? Гаряча лінія, не знаю, як там правильно. Ну, не спецзв'язок з президентом, але з іншого боку, ви стежили з тими подіями, які відбуваються з урядом. І ви вже тоді, вочевидь, а давайте нам скажіть, що ви тоді розуміли старше за цими процесами, про які ми вже згадали, зокрема, відставка пана Гончарука і активний пошук в команді президента того, хто очолить уряд України в тих умовах, в яких перебувала країна вже тоді, зокрема, Хмельниччина. Ви знаєте, я є великим противником того, щоб говорити і розмірковувати ті теми, які безпосередньо ти не був їх учасником, або ти щось чув про почутка. Тут я Сергій Петрович Лабазюк, народний депутат, він все ж таки представляє верховну владу в Україні. Зараз всі я просто, коли ми тут на рівні своєму можемо деякі моменти озвучувати, ну, мабуть, що я просто зі своєї сторони, як особа, яка, окрім Сергія Петровича, хто найбільше спілкувався з і прем'єр-міністром Гончаруком, і з Шмигалем, тому що це був мій колега, він очолював Івано-Франківську обласну державну адміністрацію з президентом, з цією позицією можу про це говорити. Ви знаєте, якщо говорити про Олексія Гончарука, то можу зазначити одне, що для мене це був прем'єр-міністр, я не оцінюю зараз його професійність, тому що є інші особи, я також прийшов в систему, якщо можна так сказати, на керівну посаду, не маючи величезного досвіду, але для мене Гончарук був прем'єр-міністром, який мав, ну скажімо так, він міг залишити по собі слід. Ми принаймні говоримо про нього, це був, для мене це була яскрава особистість, тому що який мав свою точку зору, який, коли говорили про програму великого будівництва, казав програму великого будівництва уряду і президента, а не президента, до речі. Це дуже важливий момент, тому що це також підкреслює, чим займається уряд. Це важливо, тому що це уряд має будувати дороги, це уряд має будувати якісь об'єкти або створювати умови для цього. Це важливо, це також про це треба пам'ятати. Але ж пам'ятаєте рівень критики, яка звучала на адресу пана Гончарука на початку року в світлі пандемії коронавірусу, резервні фонди, нестача масок. І ще я навіть зараз можу до пандемії і до коронавірусу, коли в Україні про це говорили тільки з новини, які відбувалися в Китаї, ми мали бюджет. І в бюджеті вже була величезна діра в 50 мільярдів. Тобто такого за історію України не було ніколи, але от такий бюджет презентував уряд Олексія Гончарука. Я в цій ситуації хочу погодитись з Андрієм Богданом, який очолював Офіс Президента, він нещодавно давав інтерв'ю «Українській правді», він сказав дуже цікаву річ, що, можливо, Гончарук був перший, останній прем'єр-міністр України, який не був пов'язаний з великими бізнес-групами в Україні, олігархами безпосередньо і так далі. Тому що це дійсно, знаєте, коли проводились певні дії, я ще раз підкреслюю, прем'єр-міністр – це дирижер. Ви сказали про те, що він там, неможливо, не був економістом, він мав налагодити цей механізм тих людей, які мають працювати. Ми процитували, так. Це він сам про себе сказав. Він не може бути фахівцем у всіх сферах. Але я вам скажу, що багато починань, які він робив, вони дійсно були позитивними. Ми багато чого зробили в контексті, наприклад, боротьби з незаконним обігом деревини. Про це мало хто говорить, але при ньому ця робота робилася. Ми говорили про нелегальну торгівлю різними засобами, такими як бензин, диспаливо і так далі. Це також робилося. В контексті макроекономічних показників, звичайно, багато чого можна критикувати. Можна говорити про бюджет, який приймався, в тому числі депутатами, правда? Тому що все ж таки бюджет приймають в підсумку депутати, представники монобільшості. Це є комплексна робота. Але щодо Олексія Гончарука, я можу сказати про те, що я б однобоко його не намагався критикувати, тому що про якісь там перипетії і інтриги в Києві я просто знову ж таки можу говорити про те, що я чув щось від когось. Говорю зараз про своє власне враження. Я пам'ятаю місяць грудень, січень і лютий, коли ми працювали з ним. І це були постійні наради, це були постійні завдання, це були питання, пов'язані з оцінкою діяльності тих самих обласних державних адміністрацій, певних міністрів, коли виписувалися так звані KPI, коли треба було досягнути конкретних показників. І я впевнений, що це робилося правильно. Так, до виклика такого, як коронавірус, не дай Бог, була б ще якась війна або щось більш серйозне, цей уряд був би не готовий. Але я можу сказати і той факт, що якщо б на місці Гончарука на той момент знаходився хтось інший, я далекий від думки, я зараз кажу про всю
будову влади, да? Що ситуація була б набагато іншою. Час був втрачений і пізніше. Якщо ми зараз оцінюємо лютий місяць, так, я з вами погоджуюся, коли приходили листи готувати лікарні до боротьби з коронавірусом, створювати комісії і так далі, вони надходили. Насправді це все було. Не було зворотнього зв'язка контролю. Коли вже почалося... З ким? З виконавцями. Тому що, ну давайте будемо чесно і відверто говорити, державний службовець так влаштований, що коли йому ставиться завдання, але воно не контролюється його виконання, то він цього завдання виконувати не буде. Завдання ставилося. Ставилося по підготовці планів перепрофілювання. І я знаю, що ми це робили, тому що свідомо до цього підходили. А я впевнений, що хтось цього не робив. Питання забезпечення цього процесу також. Ми говоримо про ШВЛи. Ну давайте собі уявимо ситуацію, щоб тоді всі кинулися, придбали ці ШВЛ-апарати, насправді, які в підсумку показала практика, що вони є неефективними. І в такій кількості вони не є потрібними. Інше питання, що можна було поговорити про лабораторні центри. Ми, до речі, станом на березень мали не 25 тестів, це були експрес-тести. Ми мали 0 тестів, тому що у нас не було остаткування для того, щоб пробити зазначене тестування території Хмельницької області. І це також є правда. От про це треба було дійсно думати. Як треба було думати потім і наступнику Гончарука Шмигаля. Да, Сергій Давидович, будь ласка. Ну, я, звичайно, не хотів перебивати, але з самого початку була неправильна вся система. Давайте скажемо відверто, фільм закінчили знімати, президента обрали і забули про сценарій фільму, що його потрібно було впроваджувати в життя. Але там частина була та, потрібно було досвідчених професійних людей. Турборежим наробив помилок стільки під час турборежиму, зараз ми відмотимо. От сьогодні вже пишуть, це нарешті вже офіційно відновлене Міністерство аграрної політики, яке перед тим об'єднувалося з Міністерством економіки. Міністерство енергетики з Міністерством екології. Дві різні глобальні задачі. І таких питань було надзвичайно багато. В чому винний безпосередньо прем'єр-міністр Гончарук? А він один з тих, хто допоміг погрузити в тепловану президента. Так, я погоджуюся, це програма «Велике будівництво» не президента. Вона програма уряду, а точніше програма країни. І те, що програма «Велике будівництво» правильна, і потрібно було будувати, створювати, тому що це відродження економіки. Але всі боялися говорити правду президенту. Тим часом погружали президента в теплу ванну. І станом на сьогодні ми маємо що? Хтось один вважає, що в ручному режимі можна управляти всім і все. А так не може бути. І ми наробили перших півроку стільки помилок, які сьогодні ми маємо наслідки. Незважаючи вже на те, була би чи не була би корона, я вважаю, що всередині року ми мали би критичну ситуацію з економікою в країні і без корони. В деякій мірі вже новому прем'єр-міністру Шмигалю, я вважаю, що корона допомогла. Тому що в нього би, напевно, станом на сьогодні показники були би також надзвичайно погані, бо тенденція продовжилася. Замість того, щоб визнати, правді в очі подивитися, що має бути професійний освітянин навчати людей, медик професійний, лікувати людей і так далі. Не може сьогодні бути ситуація, коли ми просто беремо з вулиці, набираємо молодих талановитих, в лапках молодих талановитих, бо не завжди. Так, я за те, що має бути поєднання енергії молодих, але однозначно досвіду старших людей. І в такому випадку в кабінеті міністрів мали бути також люди, які знають, що потрібно робити. А коли Гончарук в перші місяці, він просто сідав і боявся, він робив що? Він замість того, щоб займатися роботою прем'єр-міністра, на самокаті їздив по кабінеті міністрів, щоб підняти собі рейтинг, за що знову ж таки отримав по шапці від президента, ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Отож, оця дитяча гра з перших місяців роботи нового уряду, та й врешті-решт в цілому команди, ми маємо сьогодні наслідки. І цього ні в якому разі не можна продовжувати. Сьогодні потрібно відверто визнати, що перезавантаження необхідне. Не перезавантаження в цілому країні, досить перезавантаження. Потрібно відверто подивитися правді в очі і сказати, що позаду вже горить. Попереду незрозуміло, куди ми рухаємося. Потрібно чіткий шлях йти до вирішення тих проблем через професійність. Що мала на увазі? Тобто ще одна виборна осінь 2021-му, про що говорять? Знаєте, це так забігає наперед? Воно йде насправді до того. Воно йде до того, що будуть перевибори швидше за все парламенту. Для чого? Знову ж таки. Ну, двічі відправити уряд відставку можна, третій раз вже люди не зрозуміють. Ну, президент, ми ж розуміємо, що відставка не піде. Так питання, хто наступна жертва?
Ну, ми зараз місцеві вибори мали, все, ми обрали міських голів, голів об'єднаних територіальних громад, депутатський корпус. Наступна жертва для того, щоб якимось чином, я ж хочу вірити, що нової корони не буде і щось подібне. Підприємці сьогодні на мітингах, і вони на Новий рік збираються навіть не йти, вони будуть стояти в Києві, тому що ну, насправді є ситуація. Те, що дану ситуацію вже використовують в тому числі політики, на жаль, це правда. Я погоджуюся, сьогодні ми говорили в цій студії, що і корону багато хто з політики використав на свою користь. Це неприпустимо і такого не повинно бути. А першою жертвою був пан Гончарук, наскільки я розумію. Ви знаєте, я погоджуюся, що треба сказати, що за нами горить. Я кажу зараз про політиків. Так? Але питання це неможливо. Чому? Тому що сказати, що хтось має сказати, що за ним горить, значить, це означає, що треба визнати свої помилки. На жаль, у нас в історії мало хто визнавав свої помилки. І я впевнений, що багато ще пройде поколінь, можливо навіть, коли в нас українські політики почнуть публічно визнавати свої помилки. Це насправді величезна проблема. А те, що перезавантаження потрібно, я в цьому навіть не сумніваюся. Знаєте чому? Тому що дійсно є дуже багато непрофесіоналів. Я зараз говорю навіть просто як громадянин, так? Тому що всі багато чули про те, як формувалися навіть списки певних політичних партій, які сьогодні управляють державі. Тобто це робилося дуже часто на коліні і прізвище, знаєте, знайомого знайомих. І це дуже неправильно, тому що правильно має бути підхід поєднання досвіду. І ще проблема України в тому, до речі, це демонстрував і 4-й рік, і 14-й рік, і так далі. Коли приходить нова влада, умовно нова, тому що нові обличчя рідко зустрічається серед цієї нової влади. І потім не беруть навіть, знаєте, от треба всіх звільнити, взяти абсолютно нових людей. Це велика проблема, яку не можна допускати. Бачите, Дмитрій, я просто вас не перепитую, яку ви маєте на увазі політичну силу, коли кажете, що списки формувались на коліні, але те, що от пані Інна, якщо з вами погоджується, це цікаво. Я про Олексія Гончарука, можна? Будь ласка. Просто так склалося, що ми особисто знайомі. Познайомились на одному економічному форумі. Я слухала його кілька доповідей з економічних питань. І коли ми зараз обговорюємо цю тему, то я хочу сказати вам таку річ, що не кожна найкраща учителька в школі може бути директором школи. Не кожен найкращий економіст в країні може бути очолити кабінет міністрів. Але президент його обрав. Так. Я думаю, що тут, знаєте, десь була переоцінка можливостей. Я теж, мене теж здивував цей крок, коли прем'єр-міністр в'їжджає в свій кабінет на самокаті. Сучасна країна, молодіжна, інноваційна, да, там далі можливо. І мені здається, що на цьому етапі Олексій Гончарук, перепрошую, десь просто переоцінив свої можливості і свій досвід. Те, що він як економіст, да, можу говорити конкретні теми, про що була дискусія і таке інше. Но рівень країни і керівництва Кабінету міністрів – це зовсім інші речі, і ми побачили. Тому я думаю, що не вистачило, перше, фаховості управлінської, по-друге, не вистачило часу, і по-третє, він не зумів згуртувати систему в Кабінеті міністрів, на яку розраховував. Пан Шмигаль, я ще декілька слів от так підсумовуючи. Ви знаєте, ми зараз обговорюємо конкретну особистість, да, конкретного прем'єр-міністра. А що, треба посаду? Ми забуваємо обговорити про команду, яка з ним працювала. Прем'єр-міністр не одна людина, яка формує політику. Цілий кабінет міністрів працює. І ось того, що ми обговорили, такий от підсумок, він вже давно, в принципі, напрошується, це розбалансованість реально системи управління в країні. Це реально відсутність кадрового резерву і відсутність так коротка лавка для запасних. Ви знаєте, нема з кого підібрати заступників міністрів, ті, хто реально виконують роботу. Ви розумієте, прем'єр-міністр це тільки вершина айсбергу. Насправді ж робота виконується набагато нижче, і от там проблема. Ви тільки, Василь, руку не піднімайте, ви одразу говорите. Ну, я буду толерантний. Я просто скажу, що, знаєте... Тобто ми не толерантні. Приклад приведу, напевно, опираючись на свій досвід. Тому що, коли в бізнесі не вмієш організувати роботу бухгалтерії, ти не повинен її глибоко знати, повинен її організувати. Не вмієш, наприклад, організувати торговий відділ, то ти теж не вмієш краще всіх продавати, то завтра не буде чим платити заробітну плату. То в мене питання, можливо, можемо говорити і про посаду, не про конкретну персону, але
Мінус в тому, що він не повинен мати якийсь глибокий досвід у якійсь конкретній сфері. Він повинен був організувати і підібрати. І тут не обов'язково, чи в нас є кадровий резерв, чи немає кадрового резерву. Треба зрозуміти, що людина має глибокий фах даної спеціальності, вона може очолити міністерство, вона тоді досягне певного результату. А якщо людина, яка очолює в цілому кабінет міністрів, він не має уяви, як він має функціонувати, що яке міністерство має робити, відповідно приводить до такого результату. Будь ласка. Що з бочки з соляними огірками витягнути всі соляні огірки і запхати туди свіжі, то через якийсь час вони теж скиснуть. І ситуація в нас в державі, на жаль, відбувається така. Оця соляна система – це система нашого, скажімо так, взаємодії органів влади, місцевого самоврядування, народної влади. Сергій, зараз продовжуйте. Зараз продовжуйте, вам трішки мікрофон поправлять, аби вас наші глядачі чули. Обов'язково це зараз зробимо. Підійдіть, будь ласка, до нашого колеги Олександра. Там Олександр зараз. Знаєте, я поки Сергій поправляють, просто скажу два моменти. До речі, я думаю, що так само формувався кабмін свого часу. Я можу розказати, як обиралися голови райдержадміністрації на посади. Це важливий момент для розуміння, те, що я вже сказав. Коли була чітка позиція, що ті, хто хоча б якесь відношення мали до попередньої влади, вони не можуть посідати посаду голови РДА, наприклад. Хоча я вважав, що це є неправильно. Чому? Тому що якщо людина працювала абсолютно нормально і чесно, виконуючи певну роль при президенту Порошенко, чому вона не може бути на якійсь керівній посаді при президентові Зеленському? Але сьогодні ми, до речі, бачимо, як в Україні починають призначати нових голів адміністрації, які, скажімо так, з попередньої влади вже прийшли. Тобто я не знаю, я цих людей не знаю. Там Дніпропетровська область, наприклад, Запорізька. Можливо, вони будуть гарними менеджерами, але ситуація і розуміння цього вже також, можливо, приходить. Тому що все ж таки треба, як то кажуть, судити по тих справах, які людина вчиняла або не вчиняє. Але головна проблема тут не в тому, що Гончарук, Шмигаль або ще хто завгодно. Питання в тому, що в нас, от зараз я думаю, що пан Сергій це продовжить, питання в тому, що в нас зруйнована ця от розподіл влад. Да? У нас сьогодні два кабміна по факту. Ні, навіть не так. У нас є кабмін на Банковій, офіс президента. І є орган влади якийсь, який називається Кабінетом міністрів, який виконує певні вказівки, які даються на Банковій. Це я можу сказати навіть зі своєї власної практики і свого досвіду. Ви від кого були саме? Від Банкової чи від Кабміну? Ви були від офісу, знаєте, президента чи від Кабміну? Представник президента в області, точно від адміністрації президента. Ні, Сергій Петрович, а тут я з вами не погоджуюся. Знаєте чому? Ну так мало би бути. Чому? По вертикалі. Тому що, навіть не так, за законодавством голова адміністрації – це цікава посада. Її призначає президент, але погоджує Кабінет міністрів. І якщо ви пригадаєте події після 2014 року, коли не могли погодити і заступників, а ще раніше, якщо після 2004 року, після 2005, коли були стосунки цікаві між прем'єр-міністром України Тимошенко і президентом Ющенко, коли взагалі голови адміністрації не знали, як себе поводити, то представником кого вони були? Частина були Кабміну по факту, частина Офісу президента. Але ви або все ж таки не відповіли за Сергій, будь ласка, до вас. Я був органом виконавчої влади, все ж таки є Кабінет міністрів. Я так скажу, я себе так поводив. Призначаю президента, але підзвітні, підконтрольні, згідно закону про місцеві державні адміністрації, голови обласних і районних адміністрацій. Адміністрації самі Кабінету міністрів. Я думаю, що ми всі вже відчули, і це починалося. Та навіть дійсно сьогодні пригадували і за Ющенка, і, можливо, ще раніше її треба брати, а потім вже за Януковича. І сьогодні, на жаль, та сама історія повторюється. Не може бути Україна президентською державою. Тільки в нас президент сідає в те велике крісло, навколо себе формує оце все, що ми бачимо і відчуваємо, і це вже не вперше відбувається, все йде не до кращого. В Україні єдиний шлях, як на мене, парламентсько-президентська країна. Ми такі є. Так ми є. Ніби так і є. Де-юре, а де-факто, на жаль, ні. І давайте скажемо відверто. Ще зламано це було при Януковичу, і воно так і продовжувалося. І не хоче. Кожен президент чи кандидат президента говорить про те, що все народу. Ну, насправді, дійсно, я погоджуюся сьогодні, все, буквально кожне, саме примітивне, просте питання узгоджується в адміністрації президента. А це фізично неможливо. Я погоджуюсь з тим, що було і втрачена вертикаль влади якась під час, ну, чи то децентралізації, чи то в тому числі і територіальної реформи, хоча це правильно, це, як на мене, єдина правильна реформа в Україні, яка була, але багато чого було втрачено, не передбачено, так, як зараз з районами відбулося, і ми ще будемо мати, я думаю, з буквально нового року, дуже багато цікавих питань, так, чия та Волочиська районна лікарня, так, і хто ж її має фінансувати? Я один приклад такий наведу, він був в історії, і я думаю, ви знайдете його в Вікіпедії. Свого часу ви знаєте, що Наполеон завоював фактично всю Європу і сюди, аж і через сюди пройшов. Але він не завоював Швейцарію. І коли його запитали, скажіть, ну, Швейцарія, Франція, недалеко, чому? Чому ми не йдемо в ту сторону?
Він відповів: знаєте, це країна з настільки сильно ментально розвинутими муніципалітетами, що інтегрувати цю країну в імперію буде просто на ментальному рівні неможливо. Тому, коли ми говоримо про реформу децентралізації, ми зараз зробили те, чого фактично, чому свого часу Наполеон не пішов на Швейцарію. В нас розвиваються муніципалітети. І саме завдяки розвитку цієї реформи, коли починався ковід, органи місцевого самоврядування мали фінансовий ресурс, куди зверталися? Фінансовий ресурс, можливості для того, щоб надати допомогу районним лікарням. Ще говорили, чому, Сергій, ходять легенди, так можна почитати в тих чи інших матеріалах, чому на Швейцарію Наполеон не нападав. Ми не готувалися до цієї теми. Ну, окей. Казав Наполеон, кажуть, існують легенди, що як можна нападати на Україну, де твої гроші лежать. Так, нам тільки можна позаздрити Швейцарії і швейцарським кантонам, так. До України повертаємося. Повертаємося, так, до 20-го року і до України, і є ще одна тема. Перепрошую, Юля, просто хочу до неї якраз підвестися, бо якраз карантинна весна, окрім того, що ми сиділи вдома, але це робили не всі. Бо ще одна тема спровокувала людей знову ж таки опинитися під стінами парламенту, і ми пам'ятаємо ті протести, які відбувалися. Так, і, власне, це ринок землі. Ми знаємо про те, що про цю тему неможливо не згадати. Саме весною, в березні, у нас з'явився закон про те, що в Україні з'явився ринок землі. Хмельницька міська рада, як було зрозуміло з сюжету, майже одразу вийшла на протест. Вони усі разом звернулися і сказали про те, буквально, що земля не товар. Але спершу подавали звернення стосовно того, аби взагалі зняти цей законопроєкт з голосування, утім, не склалося. Але все ж таки законопроєкт, закон ми цей вже маємо, ринок землі в Україні запущено. Ось що стосовно цього сказав голова Союзу українського селянства Іван Томич в ефірі Українського радіо стосовно того, як розвивався аграрний сектор у 2020 році. Буквально, цитата, у кінці березня прийняли закон про ринок землі. Було сказано, що підуть інвестиції, кредитні ресурси, буде створений гарантійний фонд для сімейного фермера, і фермер зможе взяти довгостроковий кредит під низькі відсотки для придбання 100 гектарів землі на одну фізичну особу. Було заявлено, що буде здійснена інвентаризація, що буде адекватна державна підтримка. Тобто було заявлено багато питань, які будуть здійснені. Півроку відділяє нас від старту ринку у липні, а з заявленого зроблено фактично нуль. Тому надзвичайно тривожними будуть місяці до старту. Коли був прийнятий закон, ми провели опитування серед фермерів по всіх куточках України, чи готові вони купити землю. 14-15% відповіли, що готові купити 100 гектарів. Восени готовність купити виявили лише 3%. Я впевнений, що до 1 липня не буде і 3%, тому що серед українських фермерських господарств немає платоспроможного покупця, а також немає інфраструктури, яка б мала їм дати таку можливість, зокрема кредити. Ось таку думку висловив Іван Томич. В цій ситуації, знаєте, я відреагую наступним чином. Тут можна поставити два великих питання, а потім вони їх поділити на підпитання. Наприклад, якщо запитаєте в мене, чи я за ринок землі, я скажу, так, я за ринок землі. Тому що ринок землі, він потрібний. Земля має бути в приватній власності, бути товаром для того, щоб її можна було реалізовувати, обмінювати і так далі. Робити це на законних підставах. Тому що є схема, як це можна зробити. Я кажу зараз про законні підстави. Але в реформі, яка відбулася в Україні, на мій погляд, є велика вада. Чому? Тому що питання про концентрацію земель, про кількість землі, яку може придбати одна особа в свої руки. Взагалі, пробний варіант мав би відбутися за зразком хоча б тієї самої Польщі, так? Тому що вона ближче до нас. І взагалі, до речі, я так трошки, ми про Швейцарію сказали, я про Польщу скажу, мені просто цей досвід ближчий. Що, знаєте, я завжди задавав собі питання, чому Польща, яка в 89-90-му роках, поляки приїжджали тут в Хмельницький, створили цей базар, були бідніші за Україну, сьогодні фактично обігнала нас на років 20-30, це як точно. І відповідь на це запитання даємо вже зовсім скоро в ефірі нашого ток-шоу. Ми з Юлою Астафуровою повернемось. Спасибі за те, що задали це запитання і задали то в нашій розмові. Друзі, не перемикайтесь, зовсім скоро повернемось.